На піврічний термін голосування Словацька Республіка ставила перед собою чотири основні пріоритети. З головних – економічно сильна Європа та сучасний єдиний європейський ринок. Експерти зауважують, що дебютне голосування нашого сусіда зіграло важливу роль і для України. Ми отримали чіткі вимоги щодо майбутнього впровадження безвізового режиму в Україні. Ми отримали чіткий сигнал того, що Європейський Союз підтримує Україну в усіх її починаннях, починаючи від реформ, які впроваджуються на сьогоднішній час, і закінчуючи міжнародною підтримкою у зв'язку з агресією Російської Федерації проти нашої держави. Однак, поки не пройдуть вибори в Німеччині та Франції, політика щодо України буде залишатися незмінною, запевняють експерти. Наша держава, у свою чергу, і далі розраховує на підтримку Словаччини насамперед в питанні отримання безвізу з Європою. Був прийнятий механізм призупинення візового режиму. Це також одно із досягнень Словаччини під час головування, оскільки вже після цього процесу починається власне і період отримання безвізового режиму після того, як його отримає Грузія. Про підсумки головування говорить Янка Бурянова, генконсул Словаччини в Ужгороді. Вона запевняє, що всі головні акценти країна змогла втілити. Насамперед бути відкритим координатором Союзу та організувати Братиславський саміт. З приводу України додає, змогли підготувати один із важливих документів для вступу до ЄС. Словаччина jako головуючий край старala sa duže zruchati z miesta diskusii na temat liberalizácie vízového režimu, takže udalo sa domluviť pozíciu držav členi v Únii i udalo sa podhotovať umovný dokument cez suspenzívny mechanizmus do toho, takže už je v finálnej častini uchvali. Európsky parlament bude holosovať v lutomu. Саме після цього голосування буде знову відкритий процес із лібералізації візового режиму Україна-ЄС. До того ж, генконсул Янка Бурянова каже, що попри закінчення строку головування, наш сусід і надалі буде підтримувати Україну.